У понеділок 3 листопада Рада Майдану одноголосно затвердила кандидатуру Івана Боршоша на посаду голови Сумської ОДА. Бачив, як він ще, я знав його ще зі студента. Людина сама себе зробила. Без блата, без нічого. Він має відповідний досвід і має відповідну освіту. І зв'язка, в принципі, з організацією, можемо так сказати, не теряв тільки Боршош. Ми з ним спілкувалися. Всі інші, ми не бачимо інших претендентів, вони просто нами, скажімо так, або ігнорують, або, якщо раніше, я не буду називати їх прізвище, контактували, коли вони займали різні посади. А зараз вони просто відійшли. Вони вважають себе дуже великими. На відміну від інших чиновників, котрі після Революції Гідності забули про свої корені, стверджують майданівці, Іван Боршош дослухався думки Ради. Під час подій, які відбувалися в Криму, ми з ним разом організовували допомогу і кримським татарам, і нашій тоді військовій частині, яка була в Севастополі розташована. Відправляли продукти харчування туди, гроші, ну і допомогу, поки Крим ще не був анексований. Коли його призначили заступником голови обласної державної адміністрації, він не втрачав зв'язок із Майданом. Коли була потреба і Майдан запрошував його на засідання, він жодного разу не проігнорував наше запрошення. У разі призначення, переконані активісти, голова обладміністрації буде пам'ятати про свої обов'язки перед громадою, що його висунула, а не перед чиновниками. Це перший крок до впровадження реального самоврядування на місцях. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ.